Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні понеділок, 5 грудня, отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Розпочинаємо наш випуск з подій на сході України. Окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Використовують заборонену мінськими домовленостями зброю. Подробиці далі у прямій мові. Минулої доби окупанти розпочали обстріли наших позицій з мінометів в районі Широкино на Маріупольському напрямку. Протягом дня з мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики продовжили обстрілювати Талаківку, Красногорівку, Мар'їнку та Широкине. На Луганському напрямку під вогонь 82-мм мінометів потрапила Новозванівка. Обстрілів з гранатометів зазнали Кримське, Жовте, Лопаскине, Новоолександрівка та Станиця Луганська. По Новоолександрівці противник також вів вогонь з зенітних установок. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з мінометів та гранатометів обстрілювали наші позиції поблизу Авдіївки. Тим часом у Миколаєві на площі перед обласним палацом культури відбулись святкові заходи, які присвячені діяльності волонтерів та військових. В самому ж палаці культури городяни приміряли на себе військову амуніцію та отримували відповіді на питання щодо стрілецької зброї. Протягом двох днів на майданчику перед обласним палацом культури жителі і гості міста могли подивитися на машини і спорядження, яке використовують у своїй службі військові. Сьогодні ми спільно з волонтерськими організаціями міста, області, спільно з обласною державною адміністрацією, міською адміністрацією проводимо святкові заходи, урочисті збори з нагоди 25-ї річниці створення Збройних сил України та дня Міжнародного дня волонтерів. Тут виставлено близько двох десятків одиниць військової техніки. Здебільшого бойові машини належать 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Використовується на даний момент наша техніка ВДВ. Це самоходна артилерійська установка. Стріляє за 15 кілометрів. Що стосується волонтерів, то вони навіть під час власного професійного свята не забувають про свою місію. У нас є майстер-класи по виготовленню оберегів, куполоматинок і інших всяких подарунків, які потім будуть передані в зону АТО нашим воєнним. Ну і традиційно, як і будь-яке інше свято, пов'язане із Збройними силами України, не обійшлося без частування солдатською кашею з тушонкою, приготовленою на польовій кухні. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Міжнародний день людей з обмеженими можливостями жителі Баштанського району зустрічали поважних гостей та отримали подарунки від депутата обласної ради, члена фракції партії «Відродження» Геннадія Рубського. Як проходили зустрічі, бачила наша знімальна група. В Баштанському районі діє фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Крім профілактичної роботи для уникнення нещасних випадків на виробництві, установа опікується людьми з обмеженими можливостями, які отримали свої травми саме на виробництві. У нашому відділенні на сьогоднішній день перебувають і інваліди першої групи, і другої групи, і третьої. От в селі Явкіно у нас проживає інвалід першої групи, це спинальник. Також у нас є 3 інваліди другої групи і 29 інвалідів третьої групи. Особисто відвідати людей з першої та другої групами інвалідності, які отримали травми на виробництві, разом з міським головою Баштанки в цей день приїхав депутат обласної ради від партії «Відродження» Геннадій Рубський. Громадяни з вдячністю отримали від гостей подарунки та поспілкувались на різні теми. Благодаря меру міста Баштанки Рубському Івану Васильовичу, а також директору фонда социального страхования от несчастных случаев Воробьеву Олегу Александровичу ведется систематическая работа по обеспечению инвалидов всем необходимым. И сегодня мы, партия «Відродження», я лично активно подключаемся к этому процессу и готовы осуществлять любую поддержку, в том числе и материальную. Главное, по нашему мнению, это все-таки человеческое внимание. Прямо дивись, думаєш, чим це я так заслужив, що до мене приїдуть, та я ще й не знав, хто приїде, от саме головне. А тут, кажеться, представительство доволі, ну, випевнено, навіть нема слов, настільки приємно, дуже приємно. Після виборів, які відбудуться 18 грудня в територіальних громадах на Миколаївщині, міський голова планує створити крупний адміністративний центр на базі Баштанського району. А наразі місцеве керівництво докладає всіх зусиль для того, щоб допомагати та підтримувати людей з обмеженими фізичними можливостями різного віку.
Баштанка теж в цьому плані працює дуже багато. Ми вчора відвідали, позавчора, центр реабілітації людей, дітей-інвалідів, вручили їм подаруночки. Ми часті гості. Крім того, сьогодні ми відвідаємо інвалідів, дорослих. У нас є центр реабілітації для людей похилого віку. Такого центру майже немає в жодному районі. Подарунки отримали п'ятеро жителів Баштанського району. Всі вони мають першу чи другу групи інвалідності. Візиту таких гостей не очікували та були раді. Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. І на базі Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулася нарада директорів, художніх керівників та головних спеціалістів міських будинків культури та організаційно-методичних центрів. Звітували про підсумки 2016 року та нагороджували найкращих працівників області. Першу звітну нараду з представниками Міністерства культури Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи проводив у вересні. Цього разу зустріч присвятили рейтингам районів та їх переможцям. Хотілося б відмітити, що в рейтинзі стали найкращими – це Баштанський район, який вже тримає четвертий рік, перше місце. І хотілося б привітати Первомайський район, який з шостого місця став на друге місце. Це дуже великий ривок. За співпрацю з областю відзначили Юлію Захарову, директора Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний». Кращими директорами районних будинків культури стали Світлана Плужник та Раїса Пестова. У нас для гарної роботи, для гарних показників, для тої високої планки, яка в нас зараз є, є всі умови, а головне, є прекрасний творчий колектив, колектив професіоналів, працездатний дуже. Протягом трьох років відстежували роботу районних організаційно-методичних центрів та будинків культури щодо співпраці з закладами культури району та села. Для кожного колективу фахові спеціалісти на вагу золота, особливо в умовах відсутності районного будинку культури. Саме такі умови роботи Вознесенського організаційно-методичного центру. Для того, щоб витримати такий конкурс, нам довелося докласти немалих зусиль. І нам на зустріч пішла Вознесенська районна державна адміністрація. В колективі працює 7 спеціалістів творчих. Це акомпаніатор, керівник народного колективу «Невичерпне джерело», а також методисти. За цією програмою гарні результати роботи показали Арбузинський, Баштанський, Веселинівський, Єланицький, Казанківський та Миколаївський райони. До важливих питань роботи увійшло осучаснення клубних закладів в рамках децентралізації. Окремо обговорили підготовку до святкування 80-річчя Миколаївської області наступного року. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Свій 11-й день народження відсвяткувала школа іноземних мов Alex English Class. Урочистий захід відбувся в розважальному центрі Joyland. Окрім педагогічного складу школи, завітали поздоровити учнів навіть казкові персонажі. Школу заснували ще у 2005-му. Наразі її філії розташовані по всій Україні. Але лише у Миколаївській області курси закінчили понад 7 тисяч учнів. Кроме изучения иностранного языка, мы можем детям дать возможность понять себя. Большое внимание уделяется психологическому состоянию детей, пониманию того, что все-таки они украинцы, но язык они должны знать для того, чтобы достойно представлять нашу страну на международной арене. Позашкільне вивчення іноземної мови відіграє неабияку роль в формуванні дитячого інтелекту. Городской совет национальных обществ взял за основу и всегда ведет поддержку любых добрых, хороших начинаний. И сегодняшнее мероприятие является таким же. Мы с уверенностью можем сказать, что будущее за нашими детьми, а значит за их образованием. Здоровая нация, образованная нация – это успех государства. На відміну від примусової шкільної програми вивчення іноземних мов, на курси діти ходять за власним бажанням. Мені дуже подобається ходити на курси, ми вчимо англійський. Хочу его совершенствовать. Мы там учим тексты, разные слова учим, всякое. Как правильно писать, там, орфографию и правописание, все такое, как все с английским связано. Конечно, помогает у меня вообще в школе, у меня 11 по английскому языку. То есть без курсов я, наверное, немного спустилась в этом году. В святкуванні поєднали веселощі, нагородження та відзнаки кращих, а також анімаційну розважальну програму. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Міжнародний чемпіонат зі змішаних єдиноборств «Воїни світу» відбувся в Миколаєві. Видовищне та довгоочікуване дійство зібрало в спорткомплексі «Надія» більше
тисячі глядачів. Бійці з шести країн, 11 боїв, перемоги та поразки, надзвичайні емоції та враження для глядачів на турнірі «Воїни світа». Організатори змагань з професійного ММА, спортивний клуб «Fight House» та Федерація змішаних єдиноборств «Mixed Fight Promotion». К нам приехали ребята с Туркменистана, приехали ребята с Беларуси, естественно, с Украины и нашего любимого рядышком находящегося Молдовы. Сегодня вас ожидает 11 поединков, один из них будет по боксу. У восьмикутнику за перемогу в боях зійшлись представники Туркменистана, Молдовы, Болгарии, Беларуси, Польши та Украины. На этом турнире выступаю впервые. Ну, как бы, спасибо за приглашение. Жду, конечно, досрочной, понятно, победы. Ну и не без этого, что и противник себя хочет проявить. Ну, пожелаю ему, могу только ему пожелать удачи. Ожидаю красивого, яркого турнира. И хотелось бы пожелать развития, дальнейшего процветания местному промоушену. Професійний ММА – це не тільки чоловічий вид спорту. Жінки також яскраво показали себе в одному з найдовших боїв турніру. Я готувалась к этому бою. Плани великі, тільки треба к этому стремитися і тренуватися много-много, дуже много треба тренуватися. В рамках турніру відбувся бій за чемпіонський пояс Mixed Fight Promotion серед спортсменів вагою понад 90 кілограмів. Прийшов тільки побідити, забрати свій пояс чемпіонський. Победу одержав Проценко Юрій. Юрій становиться обладателем пояса Mixed Fight Promotion збіжних єдиноборств. В нашому місті Mixed Fight Promotion існує вже 5 років. І за цей час турніри від всеукраїнських перейшли на рівень міжнародних. А професійні бої зі змішаних єдиноборств стають дедалі популярнішими серед молоді. Валентина Гурова, Артем Белібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це була вся інформація. Більше новин ви дізнаєтесь у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Тоді побачимось.